Всім привіт! Ви на каналі в мене. Гарного всім дня настрою. Ми в Житомирі. А, да, я хочу дві точки. Хочу щось строїти. Ти ж сама казала, що, ну, другі є. Так, а можна і погуляти їм, звісно. Дід може навіть з ними статися. Ні, тебе не видно. Всім привіт! Куди Данечка собрався? З носками. За носками? Каже, за носками. А він з дідушкою буде гуляти, да? Так. Да. Та й все. Та й не буде. Дідушкою як дідушку твого звати, одного і другого? Ігор, дід. Юра, дід. А ну, як дідушку звати? Подожди, мама, я. Ой, Машенька. Нічого себе, яблука ще тут дві тільки висять. Щас, Данечка, щас. Ух ти, яке яблуко. У вас таке, Ір, яблуко таке у вас гарне, він ще є. Яблуко. Є на дворику. Боже, які красиві. Квіточка, ти такий красивенький, ласточка. Лайк. Стой, я плойку зову. А як ну, дві класні. Ну пройдеш. Глянь в зеркало. Подивись, який ти красивий, він не достане, на стульчик треба йому. Спайдермен. Пума. Зручно, іди пройди, зручно. Пума. Ну, звісно, може, хіба великий. Зручно чи ні, Даня? Там усе. Все, зуваємося. Чого ж золотові носочки? Привіт. Здрасте. Да, вітер є. Я навіть не знаю, де машина твоя. Вони якісь мені всі одно похожі стоять. Він не спаде? Не спаде, не спаде. Ні, робіть ця курточка, так не подобається. Їй тільки носки продавати, на базариці буду. Це ж не проблема, поїхали. А гроші? Ну, матишка, це ж не проблема. Дуже дорого. А я, у нас нема такого вибору, там, де, типу, як дешеві курточки, але вони все одно 1500. Я не хочу таку курточку. Щас на дідушку наїхати. Я хочу десь, там, може, якась обнова є магазин, і там у вас може. Знаєш, як люкс, тут такі речі є, що... Ну, то це сток, але ж зараз купиш сток, це не скажеш. Я на людей не зважаю, ну, ти що? Я їм і признаюся, і показую все, вони ж бачать. Вони бачать, які речі гарні, правда? Ну, я була в Ловлі пару днів назад, там взагалі нічого немає. Бач, тобі хоч не, може не буде так трусити, але на Ямах буде. В нас же москвичом, на москвичі так не зробиш телефону. Креплення. Так, мені зараз тати ключі віддати, може вони захочуть кушати, то прийдуть. Це мама Маша позвонила тільки що? Так. Уже вона під'їжджає, так? Угу. Нам ще треба під'їхати в лікарню. Прогріла погану машину. То хай би ти прогріла ще постоялі, що збіжить. Тут ями, мабуть. Ну, держиться нормально. А оце, що ти мені віддала, як ця штука називається? Це вже поставочка. Подставочка, вона не держить отут. Твого телефона держала, я її знімала навіть чехла, воно не держить. А там треба регулювати, мені держало, не знаю. Держало? Угу. То значить щось не так. Тому що в мене навіть я знімала чехла і без чехла не держить. Я легенько вже отако, бач, тебе їде і нічого, мене б вже впало. Ні, то вона труситься, вона потім... То хай собі труситься, то таке діло, це ж понятно, бо ми їдемо. А, ще і телефон, бачиш, треба трошки зажати. Я б хотіла такого держателя. Ну, труситься, да, виключай, бо людям буде неприємно дивитися. Це вже буде. Бачиш, Людочка казала, може приїдуть. Да, приїду. Да, казали, може приїдемо, побачимо, які є плани. Ну, от трошки роботи є. Блін, тут ямки. Ой, нічого, приїде. Помалесенько. Ждали.
Вже зараз буде скільки? 11 часов, так? Це мало. Так, спокойся. Здравствуйте. Слухай, я вже теж тут всіх знаю. Здравствуйте, здравствуйте. Добрий день. Де вони? Он стоїть. А де ж дітки? А мамаша там стоїть? Так, вона вже йде. А я поки тоді, я не глушу машину, занесу ключі, добре? Добре. Ой, там, мабуть, гуляють. Ні, там другий хлопчик, оранжевий шапці. Я просто думаю, як вони побачать, то будуть з нами хотіти. Пішла вулиця на стадіончик. Дід Віталік на стадіоні з зими. А дедушка Юра пішов щось там родичам допомагати. Ой, сваха вділась так красиво. Що ти забула? Що ти забула? Слухай, ти так красиво одета. Штани такі красиві модні. Дивишся, що купив енергетику. Свою? Біжи, синок, візьмеш. Біжи, я щоб не верталась. Ігор. Там у мене в кімнаті лежить така сумка велика, чорна, така через плече. Не з скляпа, а така скляпа. Там де є скляпа, де дістані чорна. Велика? Сумка яка? Чорна. Чорна велика? Не чорна, а таку. Ну, все, мені, будь ласка, щоб я не верталась. Тільки бігом, синок. Сюди. Ось знімає скрита камера. Що? Гарно. Ти мене гарно, диви, які красиві штани, слухай. Що ти там? Спалось хорошо, да, Марійка? Обалденно. Ігор довго ходив? Я тебе питаю, чи Ігор довго ходив? Я тебе зараз кузнув. Нічого не ходив, він каву випив, попили каву і поляли спати. Бачиш. Все у нас хорошо. Молодець. Якби і ходив, то мама ж погода сьогодні сонячна. Вона дуже гарно. Яма на ямі. Може хтось з Житомира і побачить. Люди просять, каже, впізнаємо свої міста, згадуємо. Виїжджали. Ще і з молодості, і з дитинства, і не були. Цікаво. Іра, будеш похожа на тебе? Всі кажуть, що моя доня. Да. Схоже є. Може, все не видно. Це центр? Це центр, да, доці? Да. Ваш похолодало. Так якось похмуро. Марно, так? Да? Їздили ми на закупку, на склад. Мені так один мужчина підійшов у городі моєму, там, де я торгую, і сказав, каже, я вам можу підказати, де дуже гарні носки. У вас теж гарні носки, але я вам підкажу, ну вони, правда, дуже дорогі. Ну я вже взяла, може мене хтось побачить, ті мої покупці, які купляють носочки. Хотіли високі і теплі, і вже такі високі, що це взагалі класні. Ну, звісно, на жаль, вони набагато дорожчі. Але люди розумні, я думаю, що вони подивляться носки, навіть візьмуть їх у руки. Але дешевше, буде дорожче для асортименту. Так, я візьму і дешевших, і я взяла на пробу. Звісно, я за чуть-чуть носочків, там їх дуже маленько, заплатила дуже багато грошей. Це, ну, так як є, так. Ну, взяла попробувати. Я могла більше б взяти, але вирішила ще взяти трошки на свої кошти, скільки в мене є дешевших. А там побачу, як вони підуть. Ну, носки високі, взяла трошки чоловічих і жіночих. То це, він каже, ви взяли ще дешевші. А в нас закупка ще по 50 гривень. Представляєте? 50 гривень закупка. Ну, а там такі носки. Іра, які це там фірмені якісь красиві? Бо... Класні, високі. Якось називала ти. Дуже класні, взагалі класні. Показував цей хазяїн,
в яких він носках ходить, там і свої дерми. Я кажу, ні, кажу, мені не треба по 50 гривень, ні. Він мені, кажу, виберте мені, щоб так хоча б чуть доступно. Понятно, що ні? Ні, ну хтось... Просто багато треба у товару, ну, вложити і дуже мало заробиться, а грошей дуже треба багато. Ну, у нас таких, у мене таких коштів немає. А сподобались носки, це вообще. Я як зайшла, боже, які там носки, це просто... Терли, і краще зразу стало телефончик. Мені треба стекло поміняти. Де? В телефоні? В телефоні, так. Да. Да, ми сьогодні виїздили, звісно, везде були. Люди кажуть, що трохи погано мене чутно, я буває порою тихенько говорю, ой, це ж православна, так, да, Марія? Так. Да. Здається, що я така красна. Ми вже вдома. Поїли і трохи сіли відпочити. Привіт. Я хотіла тихенько зняти їх. Зайнята є роботою. Данечка спить, заснув. Я так хотіла, коли його полежати, щоб він заснув при мені. Він каже, бабушка, я саменький буду. Іра йому включила мультики. І він собі так ручку підложив, дивився. Я поцьомила його. І все, і заснув. Натомився. Дідушка Віталік його глядів. А ми цілий день були в роз'їздах. А Юрка поїхала на роботу. Так що, може прийде сваха, може ми сходимо, як Даня проснеться. А Нікітка на дворі десь, чую, кричить, з друзями гуляється. Його везде друзі, і тут є друзі, і там друзі, коло бабушки, там, де вони жили, везде друзі. Приходив хлопчик до його, сюди трошки побули. І таке, такі справи. А Віталік завтра буде вже добиратися додому. Наверно, Ігор, теж поїдеш, поїдеш з татом. А мені ще треба побути. Наверно, днів 2-3. Нікітка йде. Не кричи, Нікіта! Тихенько! Кітусь! Я поняла. Туалет побіг. Такі діла. Всім привіт вам передаю. Дякую вам за коментарі. Дякую за все. Гарного дня вам, настрою. Вечора гарного. Хто буде дивитися в день, то дня, раночку. Даня в тік-ток знімався. Ти що, скинув? Ні, ще. А де він? Є у тебе відео? Ну, є відео. Так треба було його так телефону ставити. І він так і ходив так. Але з одної сторони в тік-ток, по-моєму, треба, щоб було... Дітей не було. Що? Я не, от я не знаю, чи можна дітям. Можна, мабуть, чи ні. Ну, вкажи. Записав і оце Махіта, Махіта кричить. Класно. А треба було, якщо у TikTok, то треба його поставити. Було не так телефона. Так, Данечко, спати ложили.